В Україні відомо близько 45 тисяч видів тварин, 18 тисяч видів рослин і 25 тисяч видів грибів. Доволі багато, чи не так? Як зберегти таке різноманіття живих істот навколо нас, дивись у цьому відео. Через різноманітні умови зовнішнього середовища формуються певні природні зони з характерними для них видами. Які природні зони України тобі відомі? Розрізняють українське полісся, український лісостеп, український степ, кримські гори, карпатські гори. Біорізноманіття – різноманітність живих організмів в екосистемі. Взаємодію усіх організмів можна представити як сітку. Точки відповідають організмам, а лінії – харчовим зв'язкам між ними. Розгляньмо на прикладі. Європейська рись – хижак, який харчується зайцями, що живляться рослинами. Тими самими рослинами харчуються і деякі комахи, а комахами – птахи. Уявімо, що відбудеться, якщо рисі вимруть. Зайців стане більше, бо їх не будуть їсти, вони стануть споживати більше рослин, відповідно, менше рослин дістанеться комахам і пташкам. Їх кількість зменшиться. Пташками харчуються лиси. Якщо пташок стане менше, лисів стає менше. І так далі. Ми приблизно знаємо, скільки різних організмів існує і скільки між ними різноманітних зв'язків. Через це складно передбачити, як зникнення одного виду вплине на інший конкретний. Але одне можна сказати точно – екосистеми до втручання людей були врівноваженими. Вимирання навіть одного виду порушує баланс. Ліси вирубуються. Шкоди зазнають і ліси українських Карпат. Раніше типові там бурі ведмеді занесені в Червону книгу України. Документ, в якому узагальнено, які види тварин, рослин і грибів перебувають під загрозою і потребують захисту. Через браконьєрство також сильно постраждали зубри і вже знайомі тобі рисі. Під загрозою також існування жуків-оленів. Вони харчуються і відкладають яйця у старих дубах. Невдале лісогосподарювання, за якого багато дерев не доживають до свого природного віку, є причиною зменшення кількості цих дивних жуків. Тихим залісненим ділянкам надає перевагу і лелека чорний. Через зменшення їх кількості і шум, який спричиняють люди, його тепер рідко можна зустріти. Дуже постраждав український степ. Майже всі його природні території зараз зайняті полями. У Червону книгу через це потрапило аж 27 різних видів ковили. Через сезонні збирання на букети під загрозою рослини, як-от підсніжник звичайний, шафран Гейфеля та орхідеї зозулені черевички. Гриби також під загрозою через збирання людьми. Дедалі рідше трапляються боровик королівський і зморшок степовий. Водночас деякі види зникають просто через значне втручання людей у природне середовище з метою розваг і туризму. Решіточник червоний, що полюбляє зростати на межі паркових та лісових зон, саме з таких. Зайди на сайт Червоної книги України і дізнайся більше про види, що потребують уваги, дослідження та захисту. Аборигенними називають види, що здавна проживають на певній території. Співіснуючи, саме аборигенні види формують стабільні зв'язки і баланс в екосистемі. Кожен вид має своє чітко визначене місце в цій системі, зростає в певних умовах середовища. Водночас на територію може проникнути інший вид. Завезені в ботанічні сади екзотичні рослини, чиє насіння випадково розлетілося. Тварини, що непомітно сиділи серед їхнього листя, та спори грибів, що причаїлися, очікуючи свого часу. Для деяких із них місцеві умови виявляються невідповідними, занадто холодними чи сухими, і тоді вони залишаються в тих ботанічних садах,
чи дослідницьких інститутах. Але для деяких видів умови, в яких вони потрапляють, є прийнятними. Немає тварин, що стали б їх їсти, немає паразитів, що могли б їх заразити. Тоді відбувається інвазія – процес захоплення видом нових, раніше нехарактерних для нього, територій. Суть у тому, що в наявних екосистемах не було вільного місця для новеньких. І ті, що приходять, витісняють аборигенів. Інвазійними видами, відповідно, називають ті види, що швидко розповсюджуються на нових територіях і становлять загрозу для місцевих видів. До інвазійних видів, що захоплюють територію України, належить, наприклад, амброзія полинолиста. Вона шкодить господарству, часто зростає уздовж доріг і полів. Із кінця липня по вересень, під час її цвітіння, в людей спостерігається спалах алергій. Пилок викликає сльозотечу, потрапляє в ніс, бронхи, може призводити до приступів бронхіальної астми. Інша дуже небезпечна рослина – борщівник сосновського, може сягати у висоту до 6 метрів. Уважно придивись і запам'ятай, як він виглядає. У жодному разі не торкайся його голою шкірою. Він містить токсини, що на перший погляд не сильно шкодять. Сліди будуть, мов, від кропиви. Але ці токсини роблять шкіру дуже чутливою до сонячного світла. І якщо після контакту з борщівником потрапити на сонце, отримаєш сильні опіки. На екрані ти бачиш ще приклади інвазійних видів, що поширилися на території України. Подумай, чому вони можуть бути небезпечними? Це колорадський жук. І він шкодить картоплі, томату, перцю і баклажанам. А це дуб червоний. Він був завезений із Північної Америки, а разом із ним – борошнисторосяний гриб. Цей дуб довго співіснував із цим грибом, а тому має до нього імунітет. Але аборигенний для України дуб звичайний імунітету до враження цим грибом не має, тому масово гине і витісняється дубом червоним. Із метою захисту біорізноманіття на державному рівні створюються природоохоронні території. Серед них виділяють біосферні заповідники, природні заповідники, національні природні парки, заказники та інше. В Україні є 19 природних заповідників. Це закриті для перехожих зони. Там ведуть роботу науковці, що досліджують і зберігають місцеві види. Біосферні заповідники. Території міжнародного значення. Вони розділені на ділянки, що є заповідними, і ті, що можна відвідувати. В Україні таких 5. Асканія Нова, Дунайський, Карпатський, Чорноморський і Чорнобильський заповідники. Національні природні парки, як і біосферні заповідники, мають різні зони захисту. Зазвичай їх карту можна перевірити на вході в парк або в інтернеті. Заказники створюються для зберігання окремих груп організмів. Там не повністю заборонена діяльність людей, як у заповідниках, але введені обмеження на деякі види господарської діяльності. Для того, щоб зберегти природу України, треба знати і розуміти, які дії призводять до її знищення, розумно провадити господарську діяльність, бути обізнаним щодо видів живих істот, що тебе оточують, та їхніх потреб у захисті. Запам'ятай. Біорізноманіття. Різноманітність живих організмів в екосистемі. Червона книга України. Документ, в якому узагальнено, які види тварин, рослин і грибів перебувають під загрозою і потребують захисту. Аборигенні види. Види, що здавна проживають на певній території. Інвазійні види. Види, що швидко розповсюджуються на нових територіях і становлять загрозу для місцевих видів. Серед природоохоронних територій виділяють біосферні заповідники, природні заповідники, національні природні парки, заказники тощо. Цур, найуважніші пишуть, скільки видів живих істот було названо в цьому відео. Пізнаваймо природу разом!